Хочу показати вам, як зробити крапельне зрошування на городі. Ось, наприклад, на помідорах. Перше, нам потрібен простий шланг водопровідний, по якому буде надходити вода. Ось у нас він лежить вздовж города. Город порізаний рядочками, насаджені різні рослини. Ось там перці, тут огірки. Тобто, огірки там, тут помідори. Вибачте. Що ми робимо? Існує такий шланг, пластиковий, стрічка, який має просічки, через які капає вода. Ми повинні виміряти вздовж рядка потрібну відстань нам. От. Відміряємо довжину, потрібну нам стрічки пластикової труби. От, відрізаємо. Далі розрізаємо звичайну водогінну трубу надвоє. Там ще вода. Так. Одягаємо трійничок, про який я вам раніше розповідав. Один, два, і одягаємо цю пластикову трубу на цей трійник. Отак. Маємо одну гілочку водогону. Далі, протилежний край цієї пластикової труби ми затикаємо звичайною заглушкою. От. Таких відгалужень від основної водяної труби можна зробити будь-яку кількість, по кількості у вас цих трійників. От. Дірочки для крапельного поливу через кожні 20 см, є через кожні 30 см, є через пів метра. Це залежить від того, що ви садите? Якщо помідори, тут треба пів метра відстань між отворами. Якщо щось таке, як салат, наприклад, і все інше, то трошки по 10 см, 15-20. Продаються ці всі труби, вони недорогі. От тут 500 метрів, так що вистачить. Куди заводимо? Подивіться. Зроблений крапельне зрошення для помідорів. Ось, будь ласка, прокладені ці звичайні пластикові труби вздовж рядка. Центральна труба з водою. Розрізаємо, вставляємо трійник. Пластикова труба. На кінець труби заглушка. З того боку. Все. Можна робити будь-які конфігурації. Можна по городу проводити отак зигзагом, зірочкою, прямими лініями, як завгодно. Єдине що. Значить, варто в кого водогін, великий напір у шлангах, треба купити, мабуть, редуктор, який ставиться на початку при вході в шланг, щоб він понижував тиск, щоб було не більше однієї атмосфери. Крім того, треба вибирати трубу з відповідною довжиною проколів. Ось, наприклад, це 20-ка, 20 між отворами, 20 см. Так? Для помідорів вона не зовсім підходить, тому що помідори посаджені метр один від одного і може менше, може більше, десь так. Коли садите, наприклад, якщо це густий салат, іде рядком, то можна густіше отвори робити. Якщо це окремі рослини, підбирайте, будь ласка, там і 50 см між отворами, і метр є, різні конфігурації. Для того, щоб посадити помідори, ви сажаєте, підбираєте спеціальний шланг з певною відстанню між дірочками, його прокладаєте, і нет проблем. Все. Вітаю ще раз на каналі Огірки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки обов'язково. Ну, дизлайки теж, можливо. От зараз подивимось ще, як воно капає в дорозі. Як бачите, зробити поливання на грядках абсолютно неважко. Звичайно, водогінна труба, врізки, трійники і
шланги, ось про які я вам говорив, ці шланги з дірочками, будь ласка. І вже ця система працює, помідори поливаються. Ви були на каналі Огірки, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, не забувайте, пока!